В ефірі новини на ЮА Рівному, у студії Анастасія Бачук. Вітаю вас. У вкрай важкому стані перебуває 16-річний Владислав Тарар, якого в п'ятницю збили на вулиці Севастопольській у Рівному. Хлопець знаходиться у нейрохірургічному відділенні Центральної міської лікарні на штучній вентиляції легень у комі. Про це нашим журналістам сьогодні вранці повідомив завідувач відділення Микола Тимощук. Станом на 16-ту годину ситуація не змінилася. Оцінюється як кома важкого ступеню з порушенням вітальних функцій. Проводяться відповідні заходи інтенсивної терапії, в тому числі контрольні обстеження комп'ютерної томографії органів грудної клітки і головного мозку. Питання про оперативне втручання на даний час не стоїть. Враховуючи молодий вік пацієнта, хотілося б надіяти на позитивну динаміку в плані зменшення глибини мозкової коми і зменшення ризику для життя. Як ми повідомляли раніше, аварія сталася ввечері 2 листопада. Двоє підлітків йшли по вулиці Севастопольській, коли на них наїхав мікроавтобус. За кермом автівки перебував житель Обарова Василь Самчук. Алкотестер показав 2,75 проміла алкоголю в крові водія. 16-річна Діана Петрук від отриманих травм загинула на місці. Її однокласника Владислава Тарара госпіталізували до лікарні. Прощання із Діаною відбулося вчора. Рівненський міський суд обрав водію запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Майже 1500 адмінпротоколів за керування авто у нетверезому стані склали патрульні поліцейські Рівненщини за 10 місяців цього року. Як повідомив заступник начальника управління патрульної поліції в області Андрій Крутень, якщо встановлюють, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння, у нього вилучають права до з'ясування обставин у суді, де такі справи можуть розглядати до 3 місяців. За керування авто в нетверезому стані передбачені штрафи від 10 до 40,5 тисяч гривень. Частина справ, за словами Андрія Крутня, були закриті за відсутністю складу адмінпорушення. 1440 адміністративних матеріалів, передбачено статті 130 КУПАП. Є випадки, коли показник алкотест Драгер показував до 4 проміли. Навіть сьогодні був випадок, коли водій вантажно-транспортного засобу пройшов огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою технічного пристрою алкотест Драгер, і показник його становив 3,20 проміли. Закрито 265 справ, передбачено статті 130, з них 260 справ за відсутності події складу адміністративного правопорушення. У Рівному 15-річна дівчина повісилась. Її тіло знайшли вчора на вулиці Млинівській близько 22-ї години. Про цей випадок нам повідомила пресофіцерка Нацполіції області Ольга Ангелова. Передсмертної записки правоохоронці не знайшли. Наразі у поліції проводять досудове розслідування. Проводити засідання в закритому режимі. З таким клопотанням до суду звернувся представник потерпілої рівнянки Олесі Дорошенко, чию півторамісячну дитину в липні цього року побив батько Олександр Тевдорашвілі. Це прохання підтримав і прокурор Василь Суржук. Аби ознайомитися з клопотанням щодо проведення судового розгляду в закритому режимі, в сьогоднішньому засіданні суддя Оксана Крижова оголосила перерву. У зв'язку з тим, що таке клопотання на даний час до нас не надходило, стверджують, що клопотання таке подано до канцелярії суду, відповідно, завтра суд його отримає. Суд вважає за необхідне оголосити судом засідання перерву. Нагадаю, 5 липня цього року близько 12-ї ночі до приймального пункту дитячої обласної лікарні каретою швидкою доправили півторамісячну дівчинку. В неї діагностували лінійний перелом тім'яної ділянки черепа. На ваших екранах кадри, відзняті в лікарні, де на той момент перебувало травмоване немовля. За словами матері Олесі Дорошенко, батько дитини Олександр Тевдорашвілі накинувся на неї. У руках жінка тримала дитину, тож удар припав на дівчинку. Тоді Олеся Дорошенко розповіла, що в цей момент чоловік був в стані алкогольного сп'яніння. 9 липня Рівненський міський суд відправив Олександра Тевдорашвілі у СІЗО терміном на 60 діб. За 2 тижні апеляційний суд змінив чоловіку міру запобіжного заходу на домашній арешт.
Перевищення вмісту формальдегіду зафіксували у 56-му дитячому садочку Рівного. Про це повідомив представник Держпродспоживслужби у Рівному Сергій Грабовський. За його словами, в результаті замірів виявили незначне перевищення хімічної речовини у повітрі. Держпродспоживслужба видала припис, а також призначила повторне дослідження. Більше про це дивіться у нашому випуску о 19-й годині. І ще 60 діб під вартою сьогодні у Рівненському міському суді продовжили запобіжний захід Олегу Смородінову. 52-річного, раніше двічі судимого чоловіка обвинувачують у вбивстві Івана Мамчура, працівника Рівненського СІЗО, майора головного управління розвідки Міноборони у відставці. Вбивство сталося 2 роки тому. Олега Смородінова утримують під вартою з 18 листопада 2016 року. Під час засідання він був проти того, аби його знімали. Смородінов на території Рівненської області не має власного житла, зареєстрований в зоні проведення антитерористичної операції поруч з неконтрольованими Україною ділянками державного кордону. В разі непродовження строку дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою, інші запобіжні заходи не зможуть забезпечити участь у процесуальних діях, які необхідно провести під час судового розгляду. Прошу продовжити обвинуваченому Смородінову Олегу Геннадійовичу строк тримання під вартою до 60 днів з моменту винесення ухвали. Просите продовжити нам строк утримання під вартою? Так. Також не заперечую, хоча ті підстави і приводи, які і ці ризики, які навіть прокурор, захист ними не згідні. Тим більше судимості щодо Смородінова не зняти установленим законом порядку, і на сьогоднішній день вони відсутні. Колеги, судді ухвалили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно Смородінова Олега Геннадійовича продовжити строком на 60 днів з 5 листопада 2018 року по 3 січня 2019 року включно. Визначити місцем тримання під вартою винуваченого Смородінова Геннадійовича ізолятор тимчасового тримання номер 1 ГУНП в Рівненській області. Санкція статті, яку інкримінують обвинуваченому, передбачає позбавлення волі на термін від 10 до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Нагадаємо, тіло працівника Рівненського СІЗО Івана Мамчура виявили 16 вересня 2016 року в багатоповерхівці на вулиці Відінській. За 2 місяці поліція затримала підозрюваного у вбивстві Олега Смородінова. Той повідомив слідчим, що застрелив Івана Мамчура на замовлення Федеральної служби безпеки Росії. 17 листопада під час спроби перетину державного кордону був затриманий один із цих підозрюваних – Смородінов. Він житель Маріуполя, а пробував перейти на територію Російської Федерації, також з території Харківської області. Смородінов в усній бесіді зі слідчими, яка зафіксована на відео, повідомив, що вчинив вбивство Мамчура на замовлення органів ФСБ Російської Федерації, оскільки Мамчур раніше проходив військову службу у спецпідрозділах українських збройних сил в зоні антитерористичної операції. Я співпрацював з ФСБ. Я співпрацював із ФСБ. Запропонували знайти деяких людей на території України. Він зайшов в під'їзд, я стояв на 6-му поверсі. Він вийшов, побачивши мене, сіпнувся в мою сторону, я натиснув і вистрілив. Він сказав, це не я не винен. І повелився зі зміною геометрії падіння. Приїхав в Москву, доповіли про виконання завдання, квітки зірвана, троянда, усе зав'яла. Все бачили, кажуть, підтвердження у засобах масової інформації було. Підтвердження у засобах масової інформації пройшло. Захворюваність на гострі респіраторні інфекції в області зменшилась. Про це свідчить статистика, оприлюднена обласним лабораторним центром. За офіційною інформацією, в минулий тиждень в області зафіксовано 5400 випадків захворювання. Це на 300 менше, ніж у позаминулий. Втім, як припускає завідувач епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз, покращення статистики найімовірніше пов'язане зі шкільними канікулами, під час яких до лікарів звертаються рідше. Зараз, до речі, дуже хороший час, щоб робити
щеплення, тому що немає, грип ще поки що в нас не циркулює. От, вакцина є в аптечній мережі в достатній кількості. От, і це є один з найнадійніших засобів уберегти себе від грипу. З попереднім роком, то за цей самий період, за жовтий, там щось було десь 200 щеплень, ну дуже мало. Зараз у нас вже 1200, так що люди йдуть на щеплення. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. Побачимось, нехай щастить.